Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 січня. Сьогодні у випуску. За принципом єдиного вікна у Сумах відкрили центр виконання рішень. Сидіти в очікуванні омріяної вакансії чи податися за кордон, який вибір роблять сумчани. Образотворче мистецтво. Перша книга в рамках краєзнавчого проєкту «Сумщина. Велика спадщина» побачила світ. У Сумах відкрили центр виконання рішень. Відтепер, за принципом єдиного вікна, жителі області зможуть оформлювати заяви та звернення, отримувати правові консультації, відомості з реєстру виконавчих проваджень та сплачувати штрафи. Це третій офіс в Україні. Його відкрили на Сумщині, адже область бере участь в експериментальному проєкті Міністерства юстиції. Сучасний і комфортний для відвідувачів центр виконання рішень відкривають голова обласної державної адміністрації та заступник міністра юстиції. Третій в Україні центр виконання рішень відкривають на Сумщині, бо область входить у п'ятірку регіонів, що беруть участь у пілотному проєкті Мін'юсту. Щодня у Сумах до державних виконавців звертається більше 100 осіб. Відтепер консультації та документи можна буде отримати швидше і комфортніше, запевняє заступник міністра. Такий центр може звернутися будь-яка людина без там регіональної прив'язки, отримати інформацію з автоматизованої системи, чи є вона стороною виконавчого провадження, чи є вона боржником по тому чи іншому виконавчому провадженню. А також будь-яка людина, так само без регіональної прив'язки, може звернутися до спеціалістів таких центрів для того, щоб отримати юридичну консультацію, правову допомогу, інформаційне роз'яснення. Першим клієнтом центру стає Микола Клочко. За лічені хвилини фахівець перевіряє, чи є очільник області у реєстрі боржників. Є інформація з реєстру про те, що ви не являєтеся боржником. У вас відсутні боргові зобов'язання. Вітаємо вас. Дай Бог, щоб так і надалі і було. Можна довідку? Я вам можу довідку дати. Дайте, будь ласка. Задоволений. Якість надання послуг належна, говорить голова облдержадміністрації. У тих людей, які тут працюють, є всі механізми для задоволення потреб тих людей, які сюди приходять. І це, знову таки, завдяки продуманій політиці Кабінету міністрів, Міністерства юстиції. І взагалі це все влягає в канву тих реформ, які впроваджує президент і уряд. Послуги жителям області надаватимуть 4 фахівці центру виконання рішень. Вони пройшли підготовче навчання, мають досвід роботи державними виконавцями. Ви бачите, що тут є у нас електронна черга і є фахівці, які будуть за закритими дверима, фактично прозорими закритими дверима, будуть здійснювати функції, пов'язані із наданням інформації, функції, пов'язані із тим, щоб можна було отримати будь-який документ, будь-яке роз'яснення, відповідь на своє звернення. Також можна буде отримати копії будь-якого матеріалу виконавчого провадження, яке знаходиться навіть на виконанні в самому віддаленому районі. Також можна буде навіть погасити боргові зобов'язання, отримати постанову про закінчення виконавчого провадження і таку довгоочікувану постанову про зняття арешту. Створення центру дає змогу жителям області отримувати якісні послуги без черг. За кілька хвилин після відкриття в офісі з'являються перші відвідувачі. Я послугу хотіла отримати про надання аліментів із 1 січня 2019 року. І я її отримувала, дякую. І сервіс гарний. Дякую за увагу, за таке ставлення до клієнтів. Подібні офіси вже працюють у Дніпрі та Сєвєродонецьку. Найближчим часом центри виконання рішень відкриють у Одесі та Києві. Тетяна Остіпан, Євген Сердюк, АТВ. Майже третина безробітних в області – молодь до 35 років, говорить статистика. Сидіти в очікуванні омріяної вакансії чи податися в пошуках роботи за кордон. Який вибір роблять сумчани? Заради працевлаштування та більш високої заробітної плати сумчани готові шукати роботу за кордоном. Дійсно, немає підходящої роботи, наприклад, для жінки, може бути, і є. Але для чоловіка, якому треба утримувати сім'ю, наприклад, із двох дітей, робота, в принципі, знайти завжди можна. Але з нашими тарифами комунальними і цінами за продукти нереально просто прожити. Везде можна шукати. Здесь, на Украине. Ну, пока есть, наверное, все-таки больше возможностей за границей, мне кажется. А почему сам? Потому что выше,
оплата человеческого труда. У нас еще нету пока мест достойного. Конечно, хотелось бы жить здесь, потому что мы здесь выросли, наши здесь и родители, и все. Но в данный момент это никак не получается, потому что люди не выживают. Ни за что не заплатил, и хочется нормально пожить, потому что мы еще молодые, и отдохнуть, а так не получается. Лучше за границей, потому что там возможности больше. Достойная работа должна быть хорошо оплачиваемая. Если человек может найти в этом возрасте здесь эту работу, пускай здесь. Если нет, то пускай и за границу. Абсолютно, Украина не бедная страна, мы получаем достойные доходы. Тот, кто хочет найти работу, он ее находит, абсолютно работает. Тот, кто просто плачет, говорит, что работы нет, очень плохо, тот так и будет жить. У нас нет денег в Украине, на наемных работах нет, вот заводы закрываются. Наверное, лучше за границей. Наверное, выезжать. Тому що по спеціальності діти наші вчаться, а роботи тут нема. Серед населення, яке зараз в очікуванні робочих місць, 28% – це молодь. При цьому на кінець 2018 року навантаження на одну вакантну посаду в області у середньому становило 11 осіб. Саме безробіття є основною причиною трудової міграції кваліфікованих робітників, запевняє опозиція. Практически 100 лет назад, в 1932 году, Харс Энсон сказал в шведском парламенте, когда из страны уезжают ученые, инженеры, врачи и другие представители умственного труда, то потом в этой стране правителями становятся бизнесмены, политиками, плебеи и проходимцы, а депутатами – базарные спекулянты. Именно это сейчас происходит в нашей стране. Украинцы массово уезжают из страны, потому что устали от войны, коррупции, бардака, устали от безработицы и нищеты. И они не видят сегодня перспективы и будущего в нашей стране, поэтому не уезжают. Сегодня даже Кабмин признал трудовую миграцию очень опасной и большой угрозой для государства после военной агрессии. Однако ничего хорошего не делают в этом направлении, даже не стремятся в этом. Аби відновити робочі місця та зупинити відтік кадрів, на думку опозиційного блоку, необхідно розробити систему відродження економіки в країні. Це і налогове регулювання, це і проведення акцизної політики, і виведення бізнесу із тіні, і повищення інвестиційної привлекательності України. Це дало б можливість возродити виробництво і створити нові робочі місця. Упродовж 2018-го статус безробітних у центрах зайнятості Сумської області отримали майже 30 тисяч осіб. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, Андрій Чешенко, АТВ. Символ твоєї свободи сумчанам презентували виставку до 100-річчя затвердження Державного герба України. Монети, печатки, грошові банкноти, прапори, листівки, цінні папери та документи. На кожній з цих речей сьогодні, як і сотню та навіть тисячу років тому, можна зустріти зображення тризуба. Аби показати, де використовували герб у різні часи, Український інститут національної пам'яті презентує фотовиставку «Символ твоєї свободи. 100 років Державного герба України». Починаючи з часів княжої доби, часів хрещення Київської Русі, представлені тризуби, потім часів доби Казаччини, Української Народної Республіки, часів національно-визвольних змагань. Тут є представлені, зокрема, наші земляки Василь Кричевський, один із геральдистів Української Народної Республіки, є Георгій Нарбут, Ніл Хасевич, який в Українській повстанській армії ці герби малював. Тобто представлені всі часи, і, звичайно, часи вже сучасні. Саме Василь Кричевський є автором герба Української Народної Республіки, який був офіційно затверджений Центральною Радою. Ще один наш земляк Григорій Нарбут – автор тризуба на печатці української держави, яку свого часу затвердив гетьман Павло Скоропадський. А одні з перших зображень тризуба використовувались на монетах і печатках князя Володимира. Але, як довели українські археологи, тризуб як символ зустрічається на предметах трипільської культури, але дійсно після князя Володимира і Ярослава Мудрого як символ князівської влади фактично до революції і проголошення незалежності від Совєтського Союзу більше ніде не повторюється, саме серед символів князівської влади і гетьманської влади. От. Тому коли, Центральна Рада приймала закон і державний герб
саме тризуб, тобто основною ідеєю, я вважаю, це було спадковість князівської влади і української незалежної держави. Офіційно тризуб оголосили державним гербом Української Народної Республіки 25 лютого 1917 року. Сьогодні це один із трьох офіційних символів незалежної України поруч із прапором і гімном. Сьогодні основна мета – це показати нашій громаді, особливо молоді, те, що український герб – це символ, це наш оберіг, і він, до речі, існує вже з 10 століття. Тобто це велична історія, і безумовно ця історія має трагічні сторінки, тому, власне, це наша гордість, це наша історія, це наш оберіг, його потрібно з покоління в покоління передавати, його шанувати і ним пишатися. Виставка триватиме протягом місяця в обласній науковій бібліотеці. Далі вирушить містами України. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. 50 кращих робіт 23 фотографів Сумщини. Традиційна виставка членів Сумського осередку Національної спілки фотохудожників відбулася в обласній науковій бібліотеці. Звітні виставки Національної спілки фотохудожників проводяться щорічно з 1993 року. Дмитро за освітою інженер-фізик. Сьогодні представляє триптих Чорногора. Говорить, фотографувати навчився самостійно. А з 2005-го є членом спілки фотохудожників та кожного року бере участь у звітних фотовиставках. Це таке своєобразне підведення того року, коли лишний раз пересматриваєш архів за год, смотриш, що ти зняв, чого не зняв, що знято мало, знімати треба більше, не лінитися. І, собственно, не зря вона проводиться після Нового року, плавно перетікає від початку Нового року в новий фотографічний рік. Володимир колись сам був фотохудожником. Сьогодні прийшов привітати колег з традиційною виставкою. В якості подарунка вручає новорічні листівки, так звані «презент-фото». У мене вдома величезний альбом цих презент-фото. Я дарував, мені дарували. Ось, наприклад, презент-фото за 16-й рік. Ось інші презент-фото цього року. Вони чекають своїх нових хазяїв. Серед відвідувачів – друзі і колеги майстрів. Леонід особисто знайомий з авторами багатьох робіт. В підбірці світлин особливо відзначає фото Наталії Ковальової. Наскільки я знаю її фото, то я таких ще не бачив в неї. Досить цікаві і контрастні, і такі, знаєте, певні деталі висвітлені, і багато про що говорять. Для чотирьох фотографів із Харкова виставка стала особливою, бо тут їх визначили як кандидатів на вступ до спілки. Вступ до спілки – це дуже серйозна, ну скажімо так, процедура, бо треба бути кандидатом, подати декілька робіт на розгляд членів спілки вже існуючих. Потім ви як кандидат мінімум на півроку лишаєтесь кандидатом, а потім на пленумі в Києві з новими роботами вже вирішується, чи вступаєте ви в спілку, чи ні. Аби познайомити сумчан зі своєю творчістю, новоспечені кандидати запропонували провести в рамках щорічного пленера «Перекоти поле» виставку власних робіт. Відбудеться захід у липні цього року. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Образотворче мистецтво. Першу книгу в рамках краєзнавчого проєкту «Сумщина. Велика спадщина» присвятили 80-й річниці утворення Сумської області. Реалізували проєкт за кошти обласного бюджету. У стінах конгрес-центру СумДУ презентують першу книгу в рамках проєкту «Сумщина. Велика спадщина», який започаткував письменник Євген Положій. Я подумав, а де ми можемо побачити, де ми можемо дізнатися про уродженців Сумщини? Великих художників. Я звернувся до колег з спілки художників Олександра Івана Івановича Гапаченка, письменників Олександра Вертіля і Олега Корнієнка, краєзнавців, поділився цією ідеєю. І вони сказали, гуд, ідея гарна, давайте писати листа. І ми написали листа на Миколу Олексійовича, і Микола Олексійович цей проєкт підтримав, це подія непересічна. Наразі мені не приходить на пам'ять подібний проєкт в історії Сумщини, подібна його реалізація. Наразі перша книжка дійсно перевершила наші сподівання. Реалізується проєкт за підтримки Сумської облдержадміністрації. На видання збірки з обласної скарбнички виділили майже 200 тисяч гривень. Ми хочемо зберегти нашу державу, хочемо її стабілізувати, да, тому що після тих потрясінь, які пережила Україна протягом навіть останніх 100 років, ми якраз днями
святкували День Соборності України. Я вважаю, що культура народу, душа народу в мові і в культурі, і ми маємо зберегти її, показати наступним поколінням, що у нас є. Що є в масштабах України і в масштабах Сумщини. У виданні дві частини. Перша – спадщина видатних художників-уродженців Сумщини, яскраві сторінки в історії світового малярства, графіки та скульптури. Друга частина – сучасність, де представлено творчість членів обласної організації Національної спілки художників України. У цьому розділі ми показали сучасне мистецтво, ленд-арт, ну і такі сучасні течії образотворчого мистецтва. І закінчує книжку, вона називається «Спасибі, що писали». Це такий великий розділ про мистецтвознавців. Мистецтвознавці у нас теж дуже відомі академіки і світове ім'я. І надіюсь, що ця книжка приверне увагу і буде цікава і корисна читачам. Головна мета проекту – познайомити читачів з якомога більшою кількістю здобутків митців-уродженців Сумщини. Коли ми обговорювали саму принцип і побудову книги, то ми зробили собі такий орієнтир – 100 імен. А спадщина у нас дуже велика, дуже відомі і визначні художники на Сумщині родилися, такі як Давид Бурлюк, Василь Кричевський, Федір Кричевський і багато, дуже багато. Це тільки така часть, дуже велика робота на цю тему. І думаю, що цю книжку ще чуть пізніше в майбутньому буде перевидана і додано ще прізвищ. Дуже багато. Автори розпочали працювати над книгою навесні 2017-го. Говорять, робота копітка та відповідальна. Покусилися на дуже серйозну планку поставили нам. І спадщина, і сучасні художники. Я знайти оцей компроміс між цими розділами. Непроста в цьому плані була задача і робота. Ну, я вважаю, що, в принципі, ми досягли якоїсь мети, оцю гармонізували цю структуру книжки. Надалі у цій серії планують видати книги «Поезія», «Історія краєзнавства», «Красне письменництво» та «Фотографія». Я вам всім тут обіцяю, що, дай Бог, я кажу, що все було добре, і обов'язково це лише перший крок. Я думаю, буде продовження. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.